Вітаю, вітаю вас. Розкажіть нам, перш за все, що саме хоче оподатковувати Гетманцев зараз і де у банків взялися ось ці безпосередньо надприбутки? Ну, де він хоче, я не знаю, тому що взагалі немає такого поняття чистий прибуток. Є бухгалтерський прибуток. Це дві великі різниці. Дивіться, на сьогоднішньому, звичайно, можна оподаткувати. Ну, по-перше, 10 мільярдів – це дуже мало. Щоб ви зрозуміли, витрати нашого державного бюджету на сьогоднішній момент, приблизно 2,6 трильйони. Тобто, іншими словами, ці 10 мільярдів – це навіть не краплинка, це дурня. Ні, я розумію, з точки зору піара красиве, з точки зору здорового глузда нічого не дасть. Ну, в нас на сьогоднішній момент збирають всі податки 1,5 трильйона гривень. Ну, щоб зрозуміли, скільки в нас податків. 10 мільярдів нічого не впливає. Я так розумію, що на сьогоднішній момент у нас дійсно є прибутки в державних банках. Це чисто технічна операція, чисто технічна. Вони ніякого відношення до прибутку, до економіки немає. Теоретично можна ці 10 мільярдів вилучити з державних банків, теж нічого не дасть. Потім Міністерство фінансів буде збільшувати капітал державних банків на 10 мільярдів. Тобто по кругу пробіжать гроші. Я розумію, що це зараз більше піару. Чесно говоря, у нас насильніші. Реально це ні. Я хочу просто так, з тої мотивації, яку дає безпосередньо сам Данило Гетманцев, він вже неодноразово і в своєму телеграм-каналі, і в інтерв'ю для різних ЗМІ, він пояснює це таким чином. Мовляв, банки, вже от сьогоднішня інформація його, бо він відстоює, звісно, цей законопроєкт, як завжди він це робить, до речі, 83 мільярди гривень мають надприбутків, переважно вони отримали їх через ось операційний такий, через операційні, по суті, справи дії, які пов'язані з військовими облігаціями, які проходять через банки. І от саме цю суму хочуть оподаткувати. І він доказує, що це одна із саме тих сфер, які, на відміну від більшості, в економіці України за час війни навпаки виросли, а не впали. І тому варто звернутися саме до них за допомогою і отримати ось цих 10 мільярдів гривень. Вам таке пояснення, як економісту, логічне, зрозуміле, чи, ну, просто для мене, як для журналіста, ну, може виглядати нормальним, логічним. Для вас, як для економіста, може виглядати дещо іншим. Тож я хотіла б знати, як це для вас саме звучить. Ну, дивіться, 87 мільярдів – це не гроші. Це бухгалтерський облік. Це нереальні гроші, цих не існує. Якщо вже так ви хочете порахувати, дивіться, у нас 700 мільярдів на сьогоднішній момент кредитів, які не обслуговуються. Тобто збитки банків 700 мільярдів. А 87 де? Розумієте, є податковий облік, є і є в даному випадку бухгалтерський. Бухгалтерський облік намалював 87 мільярдів. Податковий малює значно менше, 10 разів. Тобто, щоб ви зрозуміли, ну, окремо бухгалтерський, ну, просто це специфіка обліку. Це не живе, ці гроші не існує. Пане Олександре, але взагалі не існує. Але ж Гетманцев знає про це, правда? Ну, на відміну від нас, журналістів, він же знає про це. Він же не економіст, він бухгалтер. Він же не економіст, він юрист. Він, скоріш за все, просто не розуміє різницю між бухгалтерським обліком, податковим. Оце ситуація. Він, скоріш за все, ні, тому що, дивіться, 87 мільярдів чому сформувалося? З 1 січня 2023 року Національний банк України поміняв методику формування резервів по проблемі кредитів. Він її спростив. Як результат, резерви різко зменшились і получився прибуток. Минулому році, якщо ви пам'ятаєте, у нас були великі збитки. Чому? Тому що Національний банк вважав, що більшу частину кредитів в Україні не погасять. І це правда. Їх не погасять ніколи. І тому, говорить, треба під неї сформувати резерви. У нас дійсно були резерви 140 мільярдів. Але порядок обставин вирішили, ну, некрасиво, давайте трішки. Поміняли, хоп, прибуток. Все. От як на сьогоднішній момент Національний банк поміняє методику, і знову нам будуть формувати резерви, будуть збитки. Все.
І тепер ще питання. Так, щодо цього так, але більшості наших глядачів і громадян, в принципі, буде цікавити більше інша річ. Як це позначиться на моєму житті? І, зокрема, чи позначиться це на ставках кредитів, які будуть брати люди собі? Того, що вже заговорили частина банкірів, тобто є в ЗМІ теж така інформація про те, що як ну, будь-який підприємець, якщо з тебе стягують якісь додаткові кошти, то ти ж не будеш їх просто віддавати із коштів, які вже маєш, але будеш закладати їх в надані послуги. Знову ж таки, Данило Гетьманцев каже, що ні-ні, в них є кошти і звідти брати такого не будуть. Ну, а безпосередньо банкіри кажуть, та чого ж ні, як звідти і доведеться брати. Як це може вплинути от безпосередньо на те, на ставки кредитів для населення? На ставки кредитів, дійсно, не вплинуть. Кредити видавати не будуть. Дивіться, на сьогоднішній момент видавати кредити – це те саме, що гроші розкидувати по полю. Якщо на сьогоднішній момент у нас офіційно 50% кредитів не обслуговується, якщо на сьогоднішній момент 70% кредитів, які надали населенню, не обслуговується, ну ви що думаєте, що банки, ну от виявіть, от банк роздає кредит, і він знає, що 70% не погасить. Навіщо видавати? Навіщо? А щоб не погасили? Закінчиться війна, буде кредитування. На сьогоднішній момент взагалі ставки по кредитам у нас навіть трішки знизились. Але кредитів не видають.